27 квітня відбулась позачергова 21-ша сесія депутатів 6-го скликання Київської обласної ради. Приводом для термінового призначення сесії, зокрема, стала акція протесту жителів міста Вишневе, яких обурює 10-річна недобудова загальноосвітньої середньої школи №1. Тож у порядок денний внесли зміни до програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури Київської області, а саме фінансування видатків на добудову Вишнівської школи у розмірі 19 мільйонів гривень з обласного бюджету та 12 з районного. Я дуже переживаю і хвилююся, що зараз тих 19 мільйонів обласного рівня і 12 районів, які надаються, щоб вони, не дай Боже, знов-таки не були профінансовані, щоб подрядники, які визначає знов-таки замовник, а це є управління капітального будівництва обласної державної адміністрації, був добросовісним і ці роботи виконав. Замовником цих робіт є управління капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації. Голова Київської обласної держадміністрації Олександр Горган запевнив, що роботи по добудові школи почнуться одразу ж після підписання головою облради рішення про бюджетне фінансування. Якщо сьогодні будуть прийняті зміни до бюджету, якщо Анна Віталіївна швидко, я в цьому впевнений, підпише рішення на наступному тижні. Взагалі, основною темою засідання стали звітність по бюджету за 2017 рік та внесення змін і затвердження програм в бюджет на 2018. Загалом всі рішення ухвалювали без виступу доповідачів та оприлюднення конкретних цифр видатків. Але журналісти «Погляду» все ж таки дізнались, які субвенції було виділено на Ірпінський регіон. Розподілені були не зовсім ефективно і, скажімо, правильно по капітальному вкладенню в регіоні, тому що, наприклад, скажімо, от вдалося домогтися виділення фінансування на десь в районі більше 30 мільйонів на Бучу. Ірпінь при цьому десь, здається, там 1,5 мільйона всього-навсього отримає на, скажімо, на свій розвиток, а багато коштів пішло на Обухівський район, багато коштів пішло на Бородянку і багато коштів пішло на Києво-Святошинський район. Взагалі засідання тривало майже 5 годин. Після затвердження бюджету голова ради оголосила сесію закритою. Ірина Розова, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».